Отже, друзі, тут вже у нас майже вечір. Ти щось далеко зайшов. Так, да. Ось його бачиш, тут були кущі. Це треба щось з ним робити. Що з ним? Оце. То квіти, що тут? Які це квіти? Ну, це бур'яни якісь. Ні, це не бур'ян. Це не що бур'ян. Це таке? Це не бур'ян, це спеціально для могили. Що? Це ото, там бур'яни. Ну, а що з ним робити? Треба ж це якось очистити, ну, тут? То я прочищу зараз, там накрую. Якось треба. То не дивись, там... це прям строчить, це кущ був. То, так, кущ буде, він буде рости. А? Він буде рости, тут не буде метро. Бо тут вже ти ж бачиш, ця половина і треба. Маленько змитимо, оце та й все. А, ну то вертикально просто... треба якось, так? Да? То не буде метро трогати. То не буде метро, що? Може просто то повиривати, знаєш, якось. Так, ну я не знаю, тут ходити по плитам, мабуть, ж не може. А оце що, теж квіти? Так. Оце? Так. Да? Це не квіти, ось. Бо я зараз нарву, ти мені тільки покажи, то я тут все порву. Це заберемо, то і все, бурян. Оце бурян, все. Оце можеш забрати. Оце можеш забрати. А це лишити. Бо тут були кущі, він сказав, вони зрізали їх, бо так. Дуже сильно затуляло. Ну, знаєш, так, кущі пройде. Все, а тут треба вичистити ось. Ми зато не бачили, бо просто воно на плиті написано. Так, добре. Ну, добре, дім та косиці наріжемо. Приматуємося. Так, воїн, пішли. Дім Ромка буде. Do it? Huh? Yeah. Hey, easy. Mm-hmm. Yeah, how to do it. Why are you cutting the grass? Why? Just cut that one. There's one ці кущі якось. Не подобається. Перфект. Що за країна? Все працює. Ну просто навіть не цікаво.
Михайло, який маленький. Пішли зі мною, бери дві ці вази. Хочеш води набрати? Да. Трохи ще, щоб підріжу, знаєш, щоб вони падали. Ну, ти поки збирай композицію. Бо дивись, їх треба розділити на 5. Червоні оці, да, і зелені. А ми з тобою, давай, і ти одну бери, да? І я одну, а ти дві. Нам досить. Ні, та ти так розложи, по кучкам, а ми... Чи ти хочеш воду набирати вже... Ми беремо з квітами, наберемо. Та носити туди, так? Да? Там наберемо, налімо та і все, по три такі беру. Та там треба на дно. А, знаєш що, я одну зараз наберу і ми розіллємо з однією. Або не хватить отак. Та хватить. Ну, бери ще одну. Бери ще. Пішли. Так, набираємо. А, не попав, подивись. Да. Давай другу. Став туди. Так. Донесеш? Одну донесеш? Пішли. Там розіллємо. Треба і знімати, і конспірацію. Все одразу. Ці мусори, блін, задовбали вони. Ці українські і інші рашистські мусори. Життя їм нема, аби когось... Комусь життя споганити. Ну нічого. Будемо одне одному поганити. Будемо одне одному поганити. А то щось гра в одні ворота. Щось їх по тюрмам накидали і довольні ходять. Думаю, що це буде мінятися. Хватить там того. Так, дивись, усьо вода є. То мало, то треба. Так ні, у нас дві повні. Давай, Міш. Дві повних. Малий хай даєш. Малий, давай цю вазу. Давай, вазу. Воно в ту налий. Ще. Та це ти щось багато. Ні, ні, хай буде, то да? Не багато, то треба практично повністю. То ще треба набирати. На, Мішка, йди набери ще одну. Ну, йому так, треба так нажати, він там не нажме. А як? Сам не нажме? Не... Зможеш сам? Вона така, важко так піднімається. Зможеш, так? Да? Ну давай. Давай, козаче. Ще одну, ну давай, на всяк випадок. Підстрахую козака, бо таке діло. Бо там ще сало їсти та їсти, мені так щось здається. Ні, ти бачиш. Я помилявся. Я помилявся, я тебе недооцінив. Круто, круто, молодець, так. Давай цю тепер. Отак, давай. Молодець. Закрив? Все, бери. Та нормально, нікуди не дінеться. Пішли. Ти бачиш, це сотлів якийсь прям. Нічого собі. Чи орел, чи сокіл. Набрали? Да, тримай. Тепер зараз нормально. Тепер наливай скільки треба. Нормально. Слухай, там якийсь яструб чи орел туди прилетів на ту сосну, і там сороки з розуму сходять тепер. Психують.
сіхують, що він це комуналку їхню. Як це правильно сказати? Віджимає, віджимає. О, спомінку. Так, Мишко, давай я тобі дам завдання. Пішли. Ось диви, що ти будеш робити. Так, оці квіти. Що треба робити? Треба одну брати жовтеньку. Бачиш, їх треба розділяти, бо вони тут накидали їх якось. Якось не по-американськи. Ось о. Так. Отак поки що. Жовта. Синя. Бачиш, отак. Окей? І отак от по одній, і отак їх вони по парам повинні розділитися. І отак їх складай поки що. Добре? Давай. А ти допоможеш йому, так? Да? Давай. По одному дивися, щоб стебельок один був, так, да, от як це, так. Да. І там така синя теж одна. І отак їх по дві, по парочкою так. Їх повинно 20 таких вийти. Парочок. Отак окремо. Та де побачите, там далі можете розкладувати. Розкладайте. Так, це моя вода. Да, так окремо, щоб можна було потім окремо брати, да? Що, вас заберемо тоді, да? Несемо. Так. Дві. Я ти одну береш, а далі я беру. Давай, я беру дві, а ти бери одну і бери це. Бо я не знаю, як, щоб ти не попав в кадр, розумієш? Там ще, так. А коли ти будеш тримати, то ти точно в нього не попадеш. Тепер ти можеш знімати все і всіх. Розумієш? А я повинен був... Ні, це отак тримаю, так зручніше, так. То вже йде. Стрім вже йде давно, так. Да. Я ж це кручу, щоб ти не вліз, знаєш, бо ти ж... Пішли. Чекай, бо там квіти впали. Маліна, я розкладу, що треба підправити. Ні, стоп, все. Зараз нормально. Мішка, складуйте, окей? Так, ну нам треба, дивись, одну бульбі донести. Дальше там. Там далеко, там треба вести. Подивимося, там у нас три є. Добре, дивись. Ось оцей хрест, бачиш такий закруглений. Оце сестра Лесі Українка, ось тут. А, цей? Так. Да. Ось туди. Сюди добре. Давай будемо ставити, так? Да? Так, прямо туди поставлю да. З того. От сюди. Так. О, і гарно. Так, далі. Дмитро там знаходиться. Там ще полотенце хтось лишив тут. А я не знаю, що це за полотенце. Ну, то може, знаєш, коли приходять, то тут вони підстеляють. А в Донцовому покосили мало, трохи прибрали. В принципі, чисто було. Бо... Так. А ми вчора його шукали, не могли знайти, бо тут було написано внизу. Дмитро Донцов. Композиції. 90 років прожив. Да? 783-го і до 73-го. Да? Да. Браво. В Канаді він опинився без Канади. Щось ти композиції складаєш. Так добре, бо то там зелені, то нормально. Зовсім не композитор, так. Так красиво, нормально. Нормально, так? Да? Ромка, ви склали? А? Заберіть. Що, склали вже, так? Да? Ти поклади у трака. Молодці. Травичку. Окей, щоб не було грязно. Так. Так, ну що? Той був як похоронений. До бульби? Я знаю, де він. Ну так там практично він так же само. Ти хочеш піти пішки? Ні, він не тут, по центральній треба йти. А куди? У нас ще три є. У нас ще три є, так. Ну. Давай президентам.
покладемо. Президенту можеш поставити. Ну їх двоє там. Президент Микола Левицький, президент Української Народної Республіки. Також поставили квіт. Ось так, посередині, так. Нормально, так? Да? Добре. У нас пекотно, то тепло сьогодні було. Читаю, вчора теж було тепло. Так, да, так, нас залишилося дві. Значить, дивись, одну бульбі ставимо, а другу на центральний той невідомий вояком упав. У нас дві лишилися, ну добре. Ну дві лишилися, правильно? То ми можемо туди або їхати, або тоді ці, або ці квіти скласти в коробку назад. Ну по пару вже. Ні, то так вони вже от в коробку ставлять, я вже поставлю, то все. Да. І поїдемо. Ну, Ромка, дім будете допомагати зараз. Да? Так, будете нам допомагати, квіточки класти, так? Дивіться, держи. То треба забрати. І ми прямо тут квіти так виставимо, так поїдемо. А не впадуть? Ні, я так потихеньку буду їхати. Щоб... А. Це куди бачу? Так, це пусто, це твоє. Це десь білдинг? І гайте десь і рестрому заведемо. Туалет хочете, так? Да? Так? Да? Так. Дивись. Я їм показав. Да, а, мішка, бери. І з другої сторони буде вхід, і там знайдеш. А діти не загубляться? А нічого. А? Ні, там ми їх почекаємо. Ну, дивись. У нас все. Так. То можна сюди поставити всередину. Чи ти хочеш ці отак розкласти? Просто розкласти, так? Так, поставимо, будемо вести. Отак от прямо, так? Так, встановився, взяв і все. А ці зверху поставимо отак. Будеш їхати, воно нормально буде. Тут сіпом вставляй, а то середину не забирає. О, ми будемо вести квіти. Плотніше треба так, більше. Складуй так, щоб влізли всі. Тут є як у раю. Та тут, да, такий. Діти, орли літають, все. Чисто. Кожен кущик пострижений, гарне дуже місто, так. Всі умови тут є. Сюди мають кожну року приходити екскурсії з України, щоб дивитися. А кожного року з штатів, всіх штатів з'їжджаються, з України штатів, немає майже так, нікого. Так, і штатів з'їжджаються, бо треба, штатів, щоб... Штатів навіть, хтось писав, закриваються церкви, так, і щоб... всі навіть священники сюди з'їжджаються. Тут головна служба по загиблим всім в Україні. Так, бо то треба, щоб з України люди приходили, щоб дивитися. Ну, щоб як знали, вони прийдуть? Де вся еліта і як, вся... Як вони прийдуть? Я в Чехії вся сідаю... інтелігенція була. Я в Чехії так, сідаю на той кораблик і нема навіть української мови, бо так, людей грошей нема. Дасть Бог, може бути, стануть заможні. Так, це ти хочеш так залишити, так? Так, так. Ти бери лише ті. А вази в руки візьму, так? Так, а я поїду. Рамка, сідайте в машину, йдемо. Так, а де міш? Я не знаю, як. На, держи ти. Ходи, я з ним покажу. Не знайшли, так? Да? Ну, ясно. Так, наші скаути не знайшли, де туалет. Ще розвідку треба тренувати трошки. Трошки будемо тренувати. Ну що, друзі, отакі у нас справи. Так. І зараз ми приготували квіти, як могли, і покладемо на могили, які зможемо теж. Бо там, ви знаєте, вже прийшли деякі діячі,
І повідомили, що мені не дали завдання звернути увагу на чиюсь могилу. Розумієте? Тут 1600 могил десь. І от я одну, мені треба було щось обов'язково там зробити. То в мене питання, що ця людина тоді? Ну, будь ласка, приїжджайте і покажіть, як треба. Правильно? Ну, правильно чи ні? Ну, скільки це буде продовжуватися, оця маячня? Оця маячня, Павко-Корчагінська, скільки оця більшовицька маячня буде продовжуватися? Коли ви навчитеся, ну, великі критики, коли ви вже перестанете критикувати? Ну, скільки можна критикувати? Досить критикувати. Ідіть, робіть. І саме головне, якщо ви робите благородну справу, то не очікуйте за неї подяку. Не очікуйте за неї подяку або ще чогось. Наробите на славу, на безсмертя, то буде вам безсмертя. А не наробите, то забудуть про вас. Та й все. І нема тут чого, нема тут чого навіть ділити або думати. Наробите, от, щоб таке було, безсмертя. Тоді наробите. Я знайшов ще одну могилу, яку я дуже хотів знайти. Покажу вам трошки пізніше. Зараз козаки наші сходять в туалет. Бо щось розвідка. Пішли в розвідку, туалет не знайшли. По координатам загубилися. Так, якась мошкара тут. Боже, як я цей східне узбережжя ненавиджу за цю всю вологість і мошкару цю. І дихати нема чим. В Аризоні 10 разів класніше, хоч там і температури вище, але там зате сухе повітря. Насолоджуюся життям. Що зараз моя дорогенька й робить, а я тут поки що. Ну що? Получилось. Так, секунду, а як же я буду тримати? Як я буду тримати камеру? Так. Значить, камеру. Значить так. Камеру тримати будеш ти. Зараз я її переключу. На, ти ж доїдеш однією рукою. А я візьму. А ти міг поставити їх під ногу? Значить, ні, я буду тримати. О. Значить, бек, ти малий. Їдемо до могили Бульби, я тобі покажу точно, де. А звідтіля повертаємося на той сектор, де упівці всі. Я приблизно знаю. Так. Да. Треба буде підказати, щоб тут зробили якусь. Знаєш таку карту. Ну, таку, що сказав? Ну, треба самі взяти їхню карту та зробити велику. Це що ми не прищеплені? Ні, то багажник відкрити. Ну потрошку, щоб там нічого не випало. Та ні, що там випадемо так і діло. Щоб водичка тут не розплескалась, бо я знаю, як ти вмієш. Тут. Ти у нас будеш тут це корупціонерів на хайвеї ганятися, бо ти так ганяєш, вони ніколи. Да, вони від тебе ніколи не втечуть. Якщо випав, то вже насмерть. Слухай, навіть я звикши, але я навіть пару раз очі на дорогу підняв і подивився. Куди це ти мене везеш? Такі перегрузки були ці 5G, ні, знаєш? То ще мав. Да. Перегрузки були 5G, то ти мене вез. То вже буде за цим. За цим. За кругом і далі ще. І ще далі там. Знаєш, ліворуч буде така, як стела, начебто. Ти поняв? Ліворуч така буде, повністю така стіна. Ото він там напроти. От, а потім ми повертаємося назад і в тіньочок машину поставимо. А ти до тої могили підходив, що ти там робив стрім, що щось хтось сказав, що ти його пропустив. Як? Не підходив. Підходив? Знаєш, не тому, що я, казали, що... не тому, що я людину не поважаю, а я вже сказав. Слухайте, ви знаєте, до кого як підходити, то приїжджайте і підходьте. Я що? Тут багато народу, то ти ж... Я думаю, це дуже українська відповідь щирому українцю, який всіх, мене поприкнув. Всіх просто, знаєш, може хтось там... Ну, їдемо далі їдемо. Обідився, бо всіх не можеш просто. Тут нереально біля кожної істоти. Треба місяць сидіти і біля кожної могили знімати.
знімати. Справа не в тому. Сюжети робити. А чого от, ну, чорноротим бути? Я не розумію. От, ну, чого ти чорноротим? Це чоловік просто, знаєш. Да. У них, ну, так вирвалося, написав, так, знаєш. Може... Вже ж в нього раз вирвалося, я вже забанив на своєму. Що ти хочеш? А, телефон хочу. Вратися. Я ж на своєму основному аккаунті. Ні, так ти з ним говорив, це більш-менш нормальний, адекватний чоловік. Нічого такого не говорить. Деякі люди сідають за клавіатуру і з ними щось трапляється, знаєш? Так, то десь буде тут зараз вже. Їдь, далі, далі. Там, я ж казав, стела така буде. Буде просто стела. Оця частина закінчиться кладовище. Оцього не буде. Ні, то я думаю, то десь тут було. Ні, далі, воно бачиш стелу, воно там така скульптура стоїть. Оце там напроти неї. А, то там було? Так. А, зараз я спомню. Я думав, тут ближче. Зараз, зачекай, не поспішай. Тут десь. Ось оця стела, і тут все. Вставай, можеш ставати. Іди. Діти, ось сидіть. Хай сидять. Ми вчора прапор поставили, я забув. Так, ми ж поставили прапор, так. Да. Основоположнику УПА. Отаман Тарас Бульба-Боровець. Тарасу Бульба-Боровець. Знаменита дуже була особа. Такий же борець, як інші. Так. Ну чомусь треба було розсваритися. І він завжди шукав примирення. І ми повинні зробити висновки. Бачиш, що так написано, поворітися поборемо. Так, да. Все. Подивимося, чи об'єднається народ. Що об'єднається, ну, хто, то... хто вміє вчитися на помилках. Об'єднається, то виживуть, да. А не об'єднається, то вже все. Хто вміє вчитися взагалі, та хто вміє вчити уроки історії та отримувати відмінні оцінки, то ті об'єднаються. А ці, як їх, двоєчники, чи як їх назвати? Там що, бордюром по голові. Все одно. Все, давай. Глибоко закруглятися. Хай спочивають. Тут їм майже Бог так прописав, що тут їм краще було. Там би їх могили всі розкорочили, розтягнули. Бачиш, як то так. А ти зараз здивуєшся, я тобі зараз покажу могилу, яку я знайшов, і ти будеш трошки. Я хочу всім продемонструвати. Що як би не лаялися, а все тут закінчиться. Зараз тут не прочитаю. Серце чисте, милостиве, дар найкращий Бога. Найпростіша, найпевніша до небес дорога. Лескун. Коли помрем і заростем квітами, у спомінках ще оживем не раз, аж поки поруч з нами кістками не ляжуть ті, що пам'ятали нас. Бачите, яка в нього алея. Я буду держати. Будеш, ну давай. А назад давай, що ми будемо розвертатися. Отак потрошку, там воно ж поруч. Ні, я розвернуся. Розвернуся? Там проїдемо практично туди, хай подивляться повністю все. Що куди вже спішити. Що може тут. Так що ж тут вже спішить? Я тут з 9 ранку. Да? Покажемо практично, там уже кінець. Ну, ще там є нам. Туди доїдемо. Оу! Як ти тут всіх? Тут
треба конкретно, якщо хтось когось якась могила цікавить. Що ти знаєш, да. Так, так, знайти. Ми вчора. Боровик тут. Теж будуть розносити, будуть знімати, так? Дім, Ром, так, там. Ну все, виходить. Дім будемо розносити квіти. Постав раз вас, а далі вас. Давай вас поставимо, а потім повернемося. Тут трояндами будемо все ставити. Дітей відправимо тоді на діти край. Нам, ну, діти нам будуть просто приносити, ми будемо ставити. Так, вони ж в коробці. Що там палить? А вода в них там. О, там якраз чисто. Куди став на граніт? Да, отак, ще ближе. Так? Так, підправ квіти. А більше не спросили здесь. This is a known person. Невідомим, у якому па. This is Ukrainian heroes that no one knows their names. They gave up their life for our freedom. But others? Yeah. Others have names. And that's what we're going to do right now. We're going to get the roses. Flowers, and we're going to put it. Roses, those dark red ones. Dark red. Not those yellow that you were playing with, but dark red. Yeah. And each of them have to receive one. Let's go, Дім. Дім, Мішка, будемо розкладувати. Так. Да. Всі оці повинні по одній треба. Дім, я привезу, я принесу, а ми діти будуть розкладувати. А діти візьмуть, знаєш, по я п'ятко. Буду у коробці нести, а вони будуть класти акуратно. Так. Да. Я тобі хочу показати. Я тобі хочу показати.
Давай, ти держи, а діти будуть розкладувати. Окей, давай. Ну, дім спочатку. Пішли зі мною. Спочатку там начнемо. З самого початку. Ти їм держи, а Мішка з Ромком будуть розкладувати. Так. Пішли, Мішка. Давай. Починаємо. Давай. Оце поручик Української повстанської армії. Став. Отак, прямо став. Сюди. На граніт, отак. Отак, Ромка, отак. Отак. От кожному. Учасник да. рейду Української повстанської армії. Бачиш? Дім. Добре. Ромка, бери ти тепер. І ти, Мішка. Тримай. Ром, Мішка, бери другий. Ще майор один. Української повстанської армії. Це приблизно. Тут ще дві, щоб ми не пропустили. Дім. Так. Ходім сюди, тут два. Тут 200 могил. Обов'язково прочитай, хто такий. Перейма Мирослав, поручик, учасник першої дивізії УНА. Це твоя черга тепер. Микола. Микола. Провідний член. Провідний член ОУН. Закордонного проводу УГВР. То його майже то. Ну тут і він, і жінка його. Жінка його. Да. Добре, дім. Дальше. Тут. Шанковський. Шанковський. Це дуже знаменитий один з засновників. Так, так. Це демократизація була організації українських націоналістів. Міш. І вони ввели. Бери, твоя черга сюди клади. І вони ввели колегіальне. Управління замість принципу фюрерства. Лопатинський. Полковник УПА. Полковник УПА. Клади. Отак аккуратно. Отак от. Ага. Молодець. Отак от. Отак от трошки по діагоналі. Отак от. Красивіше буде. І ту поправ, будь ласка. Ти, Ромко. Так. Да. Щоб було красивіше. Є. Так, так. Пішли ну, далі. Так. Багато у нас буде. Прокоп, Прокоп Мирослав. Співзасновник УГВР теж. Так. Так. А оце, оце був перший помічник Степана Андрійовича Бандери. Легендарний лебедь. Він був єдиний, коли Бандера та інші члени уряду українського поїхали в рейхсканцелярію в Берлін. Їх там всіх заарештували і всі вони потрапили в німецькі концтабори. Лише лебедь один, хто врятувався, і деякий час він один тримав всю організацію в своїх руках і не дав організації, щоб вона завершила свою роботу раніше часу. І він, саме йому ми повинні бути вдячні, що УПА було відновлено і ООН запрацювало. І він тут. І він був супротивником Бульбо-Боровця, ярим супротивником. Це їх було троє. Бандера, Лебідь і Стецько. І ось Лебідь і Бульба на одному кладовищі. Так, так що не було чого сперечатися навіть. Пішли на ту сторону. Так, а тут, тут давай котля. Так обійдемо. Там одна лише могила. Так, чия черга? Мішка. Учасник рейду Української повстанської армії, булавний Левко, була в нього Левко, Юліан Левко булавний. Пішли далі. Ми тут запаримося. Да, ну ми зараз дітям дамо, я вже кажу, давай дамо їм квіти і нехай вже розносять. Ні, так так, отак. Тут вже не так багато. А? Багато, ну, багато. Так, багато. 43, 43 камні. Так, беріть кожне по 5. Тримай, обережно. І тобі. Ромка, 1, 2, 3, 4. У тебе цей ряд, а у Мішка другий ряд. І ти. Розносьте, де так. бачите. Штав, так, акуратно, Ромка. Так. Акуратненько молодець. Кладіть і читайте молодець. Імена. Молодець. Ми теж будемо класти. Став сюди, Ромка. Угу.
Так. Так. Петро Мирний, старший булавний. Учасник рейду Української повстанської армії. Так, я буду просто так знімати, щоб видно було. Ром Кардженек, друга. Угу. Ребички. Ну, просто вогончук, по-моєму, це. Підійди сюди. Так, чекай, я просто, щоб не пропустити. Так. Бурківець Ірина, позивний Рента. Зв'язково головного проводу. Це Борівець. Борівець, а я що сказав? Ну так, да. Борівець, Ірина, так, Рента, зв'язкового головного проводу, Закер... Закерзоння. Так, да, до чуж і до чужеземних амбасад. Угу. Тут уже... Теж учасник рейду. Тарабан Микола. Учасник, так, учасник рейду, так же само повстанського. Малюк, тримай. Дві. Тихо. Стюк. Ти підбираєм. Мало сонце світ. Я так приближу, щоб ви бачили кожного. Бачиш, вони тут прямо сім'єю, жінка і чоловік. Так. Їх так, бачиш, я вже там прийшов. Разом боролися. На похоронені місці. Круг Богдан. Кеметь. Кохман Григорій Ліда, учасник рейду Української повстанської армії. Шахман Микич, Антін, Ірина, Рущак Єбороні. Хвалі Богу, Ростислав Яни. Александр Кривов. Еще один ряд.
Лемко Іван. Вірний Іван Цесар і Оля, його жінка. Вони всі учасники рейду, того рейду, коли вони проривалися на захід. Сачок Петро. Анна Лора. Цвіль. Юрій. Арон. Лайко. Петро Байда. Ну, жовті, і тут ще там генерали є. Пума. Ходім. Там далі і ліворуч. Та пішки пройду, а ти під'їжджаю там трошки. А. Письменник. І майор армії УНР, лицар ордена Залізного Христа УНР. Нижче покажу. Хтось їде. Там був, по-моєму, то там був, пам'ятаєш, ми забули там. Там є пам'ятник в Сагайдачному там. Там? Так. Що там? Так, пам'ятник. Я генералів тут бачу, вони всі. Ну, тут. Або там було, там у нього така. У нього не хрест, у нього такий широкий той. Ага. Тело така. Можемо туди теж підійти. Ми пропустили там туди. Ну зараз тут. Так, ось тут десь. Ми можемо вернутися туди. То спереду були там також. Все, в цьому ряду. Пішли. І старшина армії УНР. Там майже генерал. Сотник армії. Так, да, там генерал ще зараз. Спереду. Спереду де? Отам? Самутин. Не, от там. Петро. Так, да, так, да, так. Да. Ну от вони тут. Генерал. Генерал штабу. Генерал Хоружий. Так, зверху так постав, так. Потім ось. Петро Дяченко, генерального штабу, генерал Хоружий, армії УНА. Командир кінного полку чорних запорожців. Лицар ордену Залізного Христа 30 січня 1895 року. Полтавщина. Майор армії УНА. Учасник зимового Капельський. Походу. Це коли на Крим був похід. Полковник армії УНР Олександр
і Володимира, тут же їх діти, я так розумію. Так. Треба щити закрити. Ні, пішли тепер наперед. Там діячам мистецтв. Так, там президент, так. Ще один. І там я хотів на Сагайдачну, там є могила. Ми вчора там були, пам'ятаєш? Зачекай, Сагайдачин хіба тут похоронений? Там з тої з лівої сторони, скільки. Отам? Чи то Скоропадський, по-моєму. Зараз подивимо. О, зараз подивимо. Вони там, вони хрест, так. А ти пам'ятаєш, так? Так. Як виглядає? Вони там намальовані так, з тим стоять із священником. Так, так, так. Пам'ятаєш, що вчора було? Так. Ну я от от вони зараз погано пам'ятаю. От там будуть. Ти точно так приблизно знаєш? Я знаю, я приблизно знаю. Наперед чи зараз туди, а далі вже наперед там розкладемо? Наперед ми ті розкладемо потім, а зараз туди давай віднесемо. А, добре. То місце ти ж пам'ятаєш? Я ще візьму. Чи дві? Давай, давай. Я ще на запас візьму, може, ще когось побачимо. Я от не можу спам'ятати, це стела була чи... Так, так, от така, така стела. Велика, вони там тут, от прямо з тим з священником був тут. Ось от тут має бути. Треба дивитися, стела висока. Щоб не пропустити. Це круглий хрест. Я абсолютно не пам'ятаю, як воно виглядало. Та я пам'ятаю, тут де круглий хрест, це ще хрест. З задньої сторони чи з передньої вони будуть на вибиті на камні. Вони позаду теж вибиті були, так? Да? Так. Ага. Ну тут я щось не пам'ятаю, щоб ми. Ми були. Тут туди. Були? Далі буде, зараз може там. Якщо спереду пропустимо, то ззаду не пропустимо, бо ззаду таке теж зроблено. От майже там двойної, вони там будуть. Чи ні, зараз подивимо. Там майже буде, а там, де крест, то туди. Заєць побігав. Це той, що вчора був? Що аж туди було, на тій стороні, зараз теж має бути. Я пам'ятаю, що тут зліва було. Пропустили, то будемо йти назад та побачимо. Я не бачу, щоб ми пропустили.
якась позаду ми побачили, да? Так, і ззаді, і спереді було. О, ну. Дім, та ззаді побачимо. Тут вже такі цивільні пішли особи. Ні, там є щось. Дім, отак, ззаді будемо йти, та 100% знайдемо. Ну ми хіба тут? Це не тут ми бачили. Тут. Це на тому проході, ні? Тут, звісно, з цієї, з правої сторони зараз, як під нас. Їм серединою будемо йти. Може мені по краю піти, а ти тут підеш чи я? Ні, там ми побачимо, чи тут високе. Побачимо, може ми просто зараз. Може там воно ближче до того було, ми вийшли та якраз там може. Ми вже вийшли, пропустили його. Слухай, яка температура? 31, 32 десь, так? 33. Я думаю, 33? На сонці буде 35. Слухай, ну тут. Можна і ласти зліпити в цьому Нью-Джерсі. Вода далека, вода забирає, коли знаєш. Коли тепло. Знаю, вода температура. Забирає. Але така вологість, що просто нема чим дихати. Як в парилці сидиш. Так, ми вже пропустили, ми зарань. Зарано вийшли з машини. То може більш... Машина де стоїть? От машина там. Ага. Може то більш спереді там. Мені здається, мені по цьому паралельному ряду треба йти на всяку випадок. Так, да, ось тут ми проходимо. Та ми побачимо, бо ззаді там вибито на гранітові їхні. Ох. Так квадратний, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, був двойний такий. Стела була ну, така. До цієї будки чи ні? Дві. Два були в місті, знаєш, такі. Да. Такого прямовольника. Ну, може, вже і не знайдемо. Запарилися тут бігати. А от, там. Знайшов? Так, вже бачу. Добре. Не в ту сторону вискочили. Так, я ж кажу, що ми от машина. Да. Дивіться, ми якраз на один ряд пропустили, пішли назад, а нам треба було трохи вперед піти. То біля цих, біля мавзолеїв цих малих. Да, Скоропадський. Так. Павло Скоропадський. Ну, мені здається, він не тут похований. Так, гетьман. Як не тут? Ти спереду. Мені здається, тут щось інше мало самовати. Ну так як? Там є все дати, я не знаю. А, це лише вони. Це лише в його честь. Меморіальний да. момент, я понял. Я зрозумів. Я думаю, це в його так. честь, тому я ж і думаю, що щось не те, знаєш. Ну, покладемо квіточки. Ми вчора просто не прочитали. Жовто-блакитні квіточки. Так, легендарному ну що? Легендарному гетьману. Що, дім туди пішли наперед? Пішли дітей визволяти, дай, наперед. Діти в машині, в мене ще тут є дві пари, то. Там наперед, спереду повністю. Станемо та й Професор Микола Полевський. Давай сюди. О. Піаніст консерваторії. О, тут. Ялинкою заросло. Піаніст, віртуоз консерваторії в Москві, Харкові, Відні, Римі та в Українській музичній інституті в Нью-Йорку. Тут кожна могила, то легенда. Тут. Слухай. З Харківщини, звідки? Село Кутченівка. Секретарка уряду студентка Станіславів і пластун сеньор старшина. Це молоді вони ще були. Лідія Чубата і Роман Чубата. Давай їм покладемо теж. Ще вони були молоді і
доля так склалася, що були вимушені емігрувати і померли з тугою за рідним краєм. Так, ми пішли до машини. Так, їм, але сядемо. Тут спаримося зараз, поки вони ходять. Наперед ходіть вже, так? Спереду повністю стаємо, тут так? Тут прямо наперед, так. Да. Можна прямо там, де ми стояли, в тіньочок прямо. І там ми пройдемося, так. Перші чотири ряди. Там вистачить, і все. І на цьому все. Я сьогодні тут намотав, мабуть, 20 кілометрів. Кругами ходити. Та зігзагами. Послухай, зато будемо знати вже. Як екскурсію сюди вести? Ну так. О, як тут прохолодненько і класно. А? Не змерзли? Яка чудова Антарктида. Тут 17, а на вулиці 31. Да. 31, а то ми в тіні стояли. I need your charger. Charger? У мене в Венові charger зараз. Тут стану при в'їзді, так, щоб звідти не нести, там нам далеко буде. Будемо бігати. Ну, вставай тут. Тут стану. І козаки, я бачу. Бачиш нам, так? Так, давай я половину заберу, половину ти. Та я потім вернемося в Крис. Архієпископ тут наш. Ігор. Тут всі, да. Старшина армії УНР. Лицар Христа Симона Петлюрова. Вищише. Вищи. Перший ряд там був. Тому у нас третій ряд, тому нам треба на перший перейти. Зараз тут були десь, перші адміністратори і організатор Української Православної Церкви Сполучених Штатів Америки. Ще в 1915 році, за два роки до більшовицької революції. Так, десь були.
Перший ряд буде. Десь було таке у вигляді книги, воно я бачу. А, тут? Так. Да. Пару таких є. Йосипович, директор Державного банку України. Константин Йосипович. Це ще коли УНР була? Коли Пачівський. Коли Пачівський. Калина журба. Калина журба. Смотриться. Так, ще я бачу. Бандуриста десь могила. А ми пропустили, я там бачив. Ти бачив? Ні, так. Там просто намальована бандура, а в нього ще одна є з бандурою, але він саме бандурист. Добре, йдемо первим, да, до кінця пройдемо. Там ще у нас є квіти. Так, це вже нещодавні. Історик тут маєш. Орицький, Городицький. Написані в них двоє. Марія і Семен. Тут бачиш, пишуть за от двох. От він, бандурист-композитор. Бандурист-композитор. Григорійки теж. Архістко Володимир Дідович. Австралійський, новозеландський, то що ми читали, далі такий один такий. Олег Штуль. Лавакун. Я не знав, що таке пун. Так, подивіться. Тут, так, да, всі. На світі так не хватило. Всі такі організації, ці іммігрантські. Ректор, голова Української Нацради. Професор філософа, літератури, поет, перекладач. Василь Очерет. Очерет Барка. Очерет. Просто написано від біля. Не знаю, чи їм буде видно, бо я тут дуже складно читаю. Блажений митрополіт Андрій. Так, і пішли туди, перейдемо. Там актриса театру українська. Театру вона режисер. Люся Барвіно. Да, Державний театр УНР. Карабінович. Значить, так вам видно? Видно. Треба приближуватися, бо грані дуже на сонці блистить. Так, у мене дві жовті, одна. Там сім'я. Ще в мене є. Дім сюди. Треба повернутися буде. Так. Там ще з тої сторони там дві. Прем'єр-міністр Української Народної Республіки, 19-го, професор університету, дійсний член УВАН і НСШ. Кооператор, науковець, публіцист. Борис Матрос. Так, ми тут вже були, поставили. Так, мені до машини. Микола Левицький. Там ще в мене є пару. Тут ще треба ось, капелян українського резистансу. Першої української дивізії у нас. Треба обов'язково. Архієпископ тут є. Так, ну все, це можна змішати. Прямо, якщо хочеш покласти. Так я камеру держу. А, ну ставлю. Давай я буду класти. Я буду ще мусор закинув. Закрив. Багажник.
буду фотосюди. Андрій Левицький, Марія Левицька. Президент Української народної спроби. Архієпископ, капелян українського Радістану. Капеляна. Що не там УНА і що там? Перша українська дивізія УНА. Ну так я бачу. Генеральний капелян. А, перша то одиничка, я не бачу. Дім, з тої сторони там, по-моєму, ще. Один комплект у нас тільки залишився. З тої сторони, по-моєму, там було хто. Митрополит. Там, здається, одні вже священно. Так, або тут маємо митрополит Іоанн. От тут всі священники тільки. Так поставимо на туди, та будемо їхати. Ну, пішли сюди, все. Зажаримося. Тори бандуристи. А оце я звичайка. Митрофан Козак. На цьому у нас все квіти закінчили. Ну все, друже, поїхали. Ми свою справу зробили. Добре, друзі, ми будемо завершувати цей етер. Зробили, що могли, вшанувати пам'ять. І пам'ятайте, це священний український граунд тут в штаті Нью-Джерсі. І до нових зустрічей.